Вітаю, в ефірі програма «Пряма мова» і гостем студії сьогодні є керівник заслуженого ансамблю танцю України «Полісянка» Рівненського міського будинку культури, народний артист України Марущак Віктор Семенович. Вітаю вас в нашій студії і принагідно вітаю вас з днем народження, тому що я знаю, він у вас сьогодні. Я бажаю вам міцного здоров'я і щоб ще багато років ви радували рівнян разом з своїм ансамблем. Всього найкращого вам. Нам усім добра, миру і здоров'я. Да, хай буде так. Отож, поговоримо з вами про ваш ансамбль, про вашу творчу діяльність. Перший ефір в цій студії був 2 роки тому. Ми з вами говорили про план на майбутнє. За цей час що вдалося виконати, що змінилося у вашому творчому житті? Ми так як працювали, так і працюємо. Декілька нових номерів зробили. Поліське жниво, жарти там різні. І взагалі змінилося дуже багато. Пенсія мала, на квартиру нема чим платити. Ну добре все. Зрозуміло. Отож, взагалі для вас, що є танець особисто для вас? І як ви потрапили до хореографічного мистецтва? Як так сталося? Ну, для мене танець – це життя. От репетиція пройшла вдало. Я 2 дні бігаю радий, щасливий. Тільки вона не вдалася, бо мало по яким причинам може зірватися. Все, в мене нема настрою. Виходить так, що другого в мене життя нема, тільки танець. А в танець я попав, будучи ще навчаючись в 8-му класі, це вже пізно для танців. Але попав, я виріс в сім'ї, де мама співала, брат співав, а я попробував співати, і в мене не вийшло. Та я пішов на танці і так, як то кажуть, прикипів душею і до цих пір танцюю 70 років уже. А за цей час, можливо, ви колись, у вас була думка змінити професію, якийсь переломний момент, який в житті був, чи ви завжди от йшли твердо по цьому і знали, що це ваш? Я люблю свою професію, мене навіть і на думках не було. Коли от наступила ця перестройка так звана, кликали мене друзі в бізнес. Ну, я не зміг, просто не зміг. Я й не для того створений Богом, щоб торгувати і людей дурити. Тобто бізнес – це не ваше, так би мовити. Ні. А за цей час, за 70 років, що би ви змінили, можливо, у своїй кар'єрі? Якийсь момент би ви не проживали, бо щось таке є, про що ви жалієте? Я жалію те, що в нас виховання з дитинства дуже погано. У нас люди, вулиці захаращені, вулиці брудні, безпорядок на вулицях і взагалі в житті люди, бо за роки радянської влади народ розслабився, і все вокруг колхозне, і все вокруг моє, і це все зараз треба братися за виховання, зараз треба, щоб я змінив. Більше приділяти уваги вихованню дітей, щоб воно поважало старших, щоб воно любило природу. Ну, все те, що добре в людині, Божі заповіді, щоб працювали. Тоді хотілося б і ми краще заживемо. Чого ми до цих пір не вийшли? Поляки вже давно, ми часто приїдемо до Польщі і дивимося, в них все є. Їдемо через Румунію, там асфальтують дороги, вся Румунія будується. Їдемо через Болгарію, всі люди, а ми ходимо, вибачайте, крадемо один в одного і в Європу грабимо. І все, все добре. Оце б я змінив. Тобто акцент на вихованні молодого звичайно. Покоління. Зрозуміло. А якийсь такий момент, ось навпаки, позитивний, що, можливо, відрізняє, от ви багато подорожували де по світу, що нас відрізняє, от українців від інших такого? Взагалі, ви знаєте, що ми трудолюбивий народ. От в Канаді спікер провінції Альберта каже так, що самі почесні жителі провінції Альберта – це українці. У них і земля, і вони її обробляють. Так
що саме в Росії. Їдемо до Москви, дивимося в вікно, де красива хатка стоїть, і побілена, і садочок рядом. Там живуть наші господарі, люди. Да. От взагалі українці дуже нація, але нас загнали в такі рамки, що зараз трошки важкувато. Ну, думаю, що ми вийдемо на нормальний рівень життя. А яким чином, от як ви бачите це вирішення? Менше красти і більше працювати. Коротко і ясно. Зрозуміло. У 2009 році ви отримали звання «Народний артист України». Що означає для вас це визнання і взагалі, чи якісь регалії, це для вас вагомо? Ну, я вам скажу, що я в 86-му, ні, в 88-му отримав заслуженого працівника культури, потім заслуженого діяча мистецтв, і це народний артист. Воно нічого не змінило, але я таки, люди мене і чиновники поважають за те, що я народний артист. Mm-hmm. От. І вже як я щось прошу, то вони вже думають над ним, що mm-hmm. я прошу. Бо мій брат балетмейстер, танцюйте і танцюйте на здоров'я. Mm-hmm. Ну, легше стало працювати по відношенню до людей і до колективу, і, ну, повага більша. Зарплата, я стидаюсь сказати, піонерська зарплата, пенсія теж. Тобто в матеріальному плані це звання, воно ніяк не відрагає? Та от піду зараз на чисту пенсію, мені не хватить платити за квартиру. Ну, бачите, дуже прикро, що в нас так в державі. Прикро, братці. З людьми мистецтва. А от чи допомагає влада саме в утриманні ансамблю міська влада? Чи сприяє його діяльності? Чи, можливо, змінило щось в порівнянні з минулими скажу, роками? У нас є мер, угу. Володимир Євгенович Хомко. Він молодець. От випадок. Коли прийшов до влади Янукович і кинули такий клич, що треба скорочувати культуру, треба це все. І мені наші чиновники, оркестр Полісянки скоротить. Я біжу до нього, заходжу в сльозах, він подивився на мене, каже, ідіть працюйте, ніхто вашу Полісянку не зачепить. Вони нас підтримують. Справа в тому, що якщо дитячий колектив, вони беруть гроші з батьків, mm-hmm. А батьки тягнуться для дітей, слава Богу. Mm-hmm. А в мене роботяги, студенти. От він, бідний, от є ударник у нас, Бондаренко Павло. У нього дитина хвора. Йому треба працювати, йому треба кормити сім'ю, любому роботягу. А тут їдемо поїздку, як то кажуть, за дякую. Uh-huh. І ми весь час оці роки працювали самі, організовували концерти, заробляли якісь кошти і платили. Добавляла влада, міська управа і голова, добавляли нам uh-huh. трошки, якщо нам не вистачало. Сказати погано, що влада не допомагає з костюмами. Важко, тому що ми виходимо зараз, якщо ми раніше були на сцені як боги, порівняно з другими колективами, капіталістичними, угу. то тепер вийшло так, що ми маємо такі костюми, яким по 50 років порвані під пахвами, і все зашиваємо, ремонтуємо. Угу. Бажано, але зараз, я дивлюсь, бюджет трошки росте, і громада буде, думаю, що все буде на краще. Поступово, так? Поступово. Mm-hmm. Та скільки ж поступово? Вже 25 років. А скільки зараз в Полісянці займається людей, працюють і діти займаються? Зараз оце в зв'язку з тим, що працюють і студенти, дуже порівняно з минулими роками, десятиліттями, mm-hmm. то в два рази менший колектив. Тому що от він працює кухарем на роботі. Mm-hmm. Він повинен тиждень відпрацювати, як то кажуть,
колокольчик, другий грузе метал, третій, ну, люди, і коли репетиція, то просиш, дуже жертви, їм погрожують, ми вас звільнимо, ви тут не треба, студентів тих маринують, не дають їм, ну, хоч якісь треба такі, ну, поступки зробити же ж. Бо ж неможливо, людина три рази, три-чотири рази на тиждень, по три години, він відстоїть, ой, я заморилася, чого ти не прийшла? Ой, я заморилася, я, мені важко, а друга каже, а я цілий день на ногах, то мені не важко, а тобі важко. Ну там інтересні варіанти між ними, люди, живі люди. А як атмосфера в самому колективі між танцівниками? От як би ви її описали? А ми завжди були дружні. Танцівисти – це народ так, як цигани. Сьогодні щось на Далекому Сході трапилося, то завтра вже в ЧОПі знають, що там десь в ансамблі була неприємність якась. Танцівисти – дружний народ. Це викликано тим, що важка фізична праця, і один одного підтримують, вони дуже дружать. От у нас ветерани такі, вже їм по 70, а вони один за одного прямо дружать. От прийдете на концерт, хто попаде, то побачите. До речі, я хотів би сказати, щоб ветерани прийдіть понеділок, середа, п'ятниця з запрошеннями, бо вони вже закінчуються, дорогенькі. Так що ви будете винні, якщо не прийдете. Так, давайте ми і проанонсуємо відразу концерт 4 червня о 15-й годині в міському будинку культури. Да. Це буде концерт, так, на честь 70-річчя з дня народження пана Віктора Марущака. І новий будинок культури. Ви знаєте, на старість хоч якась радість є. Прекрасні стільці. Прекрасна сцена, прекрасна апаратура, звукова і світлова. Нам дуже допомогли, польський уряд допоміг з апаратурою. Та ви що, класно працювати на старість, оце хоч добре. Так, позитивно. А от поступово інтерес до народного танцю, він у людей навпаки такий більш горить, ну, яркіше, чи, можливо, в чомусь більш сучасні напрямки якось його перекривають? Це я хотів сказати. Люди добрі. Народне мистецтво. Те мистецтво, яке нас, як то кажуть, хлопці гинуть на фронті, і вони пам'ятають. Ми на полігоні декілька разів виступали, ви подивилися ту атмосферу тяжку. Згоди і цього, як один чоловік каже, ну тепер ви далі танцюйте, а ми підемо вас захищати. Нам не шкода віддати навіть життя за те, щоб це. Але зараз з'явилося дуже багато течій в танцях. Я, наприклад, не розбираюсь вже, що таке хіп-хоп там і ще різні течії. Молодь, ми йдемо не в тому напрямку. Дівчатка виставляють голе тіло. Терпсихора – це богиня хореографії, якою зараз торгують. От вони збираються, у нас дуже багато є, роблять групи і їдуть в Китай, хвостом крутить, в Турцію, в Єгипет, кругом по всьому світу танцюють. А народ, батьки вважають, що якщо дівчинка, да, любим, в мене в самого 4 внучки і правнучка, я сам, але треба тримати своє рідне, те, що в тебе до сорочки прилипло. А так, старайтеся віддавати. У нас же є прекрасні підготовчі групи, перлинка, як вийдуть ці діти, Боже, плачуть усі, тобто я, і так далі. Віддавайте до нас дітей, і у нас навіть дешевше, чим там, щоб пошити бальний костюм, то треба корову продати в селі, щоб було за що виступати, і так далі. Бережіть своє мистецтво, бо один німець, замісник мера
Оберфіхтака мені сказав, ви бачите, у вас живе народне мистецтво, а у нас воно пропало. У них це все зводиться до пивних фестивалів. В Німеччині, да, так. І це в них і танець пропав, і взагалі сучасна музика. А люди, які сіли, випили по 100 грам салом, закусили, і його тяне. Ой, чий то кінь стоїть, от це наше. Дай Боже всім, я вам зичу, щоб ви трималися за своє рідне, за свою землю, за свої корені, за свою пуповину. А розкажіть про тих людей, тих танцівників, які вже є, ідуть якби після вас, тобто тягнуть ансамбль, виступають вже, тобто є вчителями, наставниками, да хто вони? Тут вже багато, ой-ой-ой, в Інституті культури працюють. Дружба. Там керівник наша Наталія Дзюбенко, а помічник і балетмейстер, заслужений артист України Олексій Лівашов, він танцював ансамблі Мірського, але по здоров'ю переїхав сюди далі. Ровінчанка наші, кралечки у цьому текстильнику наші, та куди не кинь, кругом наші, і вони являються продовжувачами. А студії наші Перлинка, Джерельце, Полісяночка, вони ж всі працюють і працюють дуже добре, молодці. Надзвичайно багато заслуг у ансамблю, і ви от назвали така розгалужена сітка менших ансамблів, де діти різного віку і старші. Скажіть, на вашу думку, у чому головний секрет такого успіху? Ну, у нас, по-перше, любов, патріотизм, любов до батьківщини, любов до свого мистецтва. Як би не було, я ж по всьому світу і з усіма ансамблями по всьому світу, португальцю не докажеш, що його мистецтво погане. Грузин ніколи не… Люди, які родилися на цій землі, вони так і є прикипівші. Це. От секрет тому в любові до своєї батьківщини, до батька, до матері, до сестер, до лісу прекрасного, бо я за життя мене доля кидала з Тернопільщини, переїхав на Кіровоградщину, з Кіровоградщини сюди, то ліс, то степ, і шумить, і мені кругом, я все, весь час згадую, і оце вчора я вночі думаю, от подивіться, як поле колоситься, пшениця, бо я вже старий, майже не ходячий. Оце така, подивитися, поїхати в ліс, походити, послухати шум дерев. Та що там казати? Наша батьківщина дуже прекрасна. Я надіюсь, що ми в ній виживемо і добре виживемо. 100% виживемо, і добре. От останнє запитання. От я так з вами розмовляю, і я не відчуваю, що вам 70 років. В душі скільки вам років? Та 18, що? Танцювати хочеться, та ой, ніжки болять, відпочити хочуть, так співають танці. Важко вже на старість. Ай, ну от воно живе, цей фанатизм. Це треба прийти на концерт і подивитися. Так, ми запрошуємо ще раз наших глядачів на концерт, всіх, хто бачили цю щиру гарну розмову з Віктором Морощуком. Я вам ще раз дякую, що знайшли час, прийшли. Вітаю вас з днем народження ще раз. Дякую. Бажаю вам всього найкращого. А глядачам нагадаю, що гостем студії був керівник заслуженого ансамблю танцю України «Полісянка» Рівненського міського будинку культури, народний артист України Морощук Віктор Семенович. Залишайтеся на телеканалі «Ритм». Вам дякую ще раз. Дякую.